Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вітер». Дякую, що ви продовжуєте разом з нами стежити за подіями в регіоні. Я нагадаю, що ми з самого початку воєнних дій в Україні започаткували марафон «Непереможний вітер». І нашою метою було інформувати вас про події на Кіровоградщині, про те, хто і як і чим наближає перемогу. І сьогодні будемо говорити про речі, ніби які війни не стосуються, але насправді я вважаю, що певним чином вони стосуються наближення до перемоги. Говоримо про завершення навчального року, про те, що він усе-таки тривав, що він завершився так, як належить, і про те, що навіть влітку діти будуть зайняті, тобто плани ворога зламати наше майбутнє не вдалися. Отже, Лариса Давидівна, доброго дня, я вас вітаю із завершенням навчального року. Спасибі, знаю, що зараз останні дзвоники, але все-таки ви знайшли можливість прийти і до нас. До речі, скільки в цьому році учнів Кропивницького закінчує навчальний рік від малого до великого? Взагалі, в перших 11 класах у нас навчається більше 26 тисяч учнів міста Кропивницького. І так сталося, що до нас доєдналися ще майже 700 учнів з родин внутрішньопереміщених осіб. Тобто, більше 26 тисяч учнів закінчують навчальний рік. Закінчують дистанційно. Дистанційно ми працюємо з дітками, які в місті Кропивницькому, які на території України, які за межами України. І майже у всіх 31 травня пролунає останній дзвоник. І майже у всіх ці заходи відбудуться дистанційно. Я бачила, що ліцей науковий Кропивницької міської ради, вже у них відбувся останній дзвоник. 25-го, так. Так, і це було досить класно онлайн, але надихнули святково. Хто і як займається там режисурою, скажімо, таких речей? Тобто це сама школа вигадує, яким чином воно має відбутися? Адже все-таки для дітей це подія, це рік їхньої роботи, для педколективів це подія. І особливо в контексті того, що рік був дуже складний, вони впоралися із завданням. Дійсно, у нас є вже досвід проводити ось такі заходи дистанційно. І працює вся команда, і адміністрація, і вчителі, і наші учнівські самоврядування, і батьки приєднуються до цього дійства. І кожен заклад, він самостійно режисує такі заходи. І може бути, що для різних вікових груп формат цей різний. Да? В когось він проходить в родинні зустрічі, в когось це інтерактивні якісь квести, але дистанційні, в когось просто спогади. Тобто кожна школа індивідуально знаходить вихід з цієї ситуації. Якщо колектив і батьки, мабуть, в першу чергу батьки, бо це більше їх відповідальність, хочуть, є запит на зустріч очну, аби все-таки прийти до школи, ви дозволяєте такі речі? Чи це має вирішити колектив і батьківський комітет, чи якимось іншим чином? По-перше, безпека – це перше. І залежить від того, яка кількість людей може знаходитися в укритті. В деяких закладах, ми не будемо називати в яких, одинадцятикласники зустрічаються на останньому дзвонику, тому що це останній рік. І враховуючи те, що роки пандемії, війна наклали свій відбиток на всі процеси. І в деяких закладах останній дзвонок для 11 класів, він буде проходити на території закладу, але з дотриманням всіх заходів безпеки. Тобто все-таки є люди, які хочуть так робити, і ви категорично, скажімо так, заборони цьому немає? Батьки пишуть заяву, що вони несуть відповідальність за те, що буде відбуватися. І це тільки згода батьків і відповідальність також керівників за те, що якщо буде тривога, то цей захід перейде в безпечне місце. Я не знаю, можливо, бачили ви вже десь, або, можливо, вже є навіть офіційні якісь розпорядження, документи про те, що з нового навчального року кожна школа повинна мати обов'язковому порядку укриття. Так. Як бути із цим? Там, де їх немає, будуть ділитися укриттями сусіди? Чи взагалі як це можливо до реалізації? Взагалі ми плануємо провести таку організаційну нараду з керівниками для того, щоб визначити, які нам потрібно зробити кроки, щоб підготуватися на 1 вересня, якщо буде такий дозвіл, щоб ми всі працювали в школі. Один напрямок – це
ми повністю готуємо свої укриття тимчасові на повну потужність. Друге, це ми будемо складати розклад таким чином, щоб можна було задіяти укриття в першу зміну, другу зміну, третю зміну, тому що ці укриття, вони розраховані на певну кількість, і, як правило, кількість місць не задовольняє для того, щоб всі учасники освітнього процесу перебували в укритті. І також ми плануємо, що ми будемо долучати ті тимчасові укриття, які є біля шкіл. Перетворюємося на Ізраїль. Ви сказали перше, друге, третє. Я добавлю ще, додам ще четверте. І ще ми дуже докладаємо багато зусиль, вся країна, для того, аби нам ці укриття не знадобилися. Так. Я маю на увазі для того, аби перемога все-таки була. І четверте у нас буде також і змішане навчання. Тобто переважна більшість предметів в школі, але ті предмети, які можна дистанційно, ми будемо чередувати, щоб все ж таки всі дітки у нас були і в школі, і це не відбилося на якості освітнього процесу. Про 11-класників. Цього року для них все не як для їх попередників. Розкажіть, будь ласка, як кропивницькі випускники готуються до мультипредметного цього тесту, де вони, як його будуть складати, чи немає паніки, ажіотажу, наскільки він радикально відрізняється від ЗНО? Тому що тільки ми встигли адаптуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, тут якась нова історія. Мусимо дійсно, по-перше, ми провели якісну роз'яснювальну роботу, що наші всі учні, вони знають про те, що вони зареєструвалися. І хочу сказати, що зараз кількості, скільки у нас учнів будуть здавати, ще немає. Тому що зараз в цей період відбувається актуалізація оцих всіх даних в системі. Управління освіти долучається до процесу тестування, ми надаємо приміщення і надаємо техніку. Все інше – це вже зона відповідальності і департаменту освіти, і спеціальних структур, які цим займаються. Ми надали перелік своїх шкіл, там, де є укриття, перелік комп'ютерної техніки, і не будемо казати, які це заклади, і технічну частину місто Кропивницький забезпечить для того, щоб наші учні змогли реалізувати своє право. Але прагнення є в дітей? Ну, можливо, ви спілкуєтеся з педагогами, з керівниками навчальних закладів. Немає в них ідеї відтермінувати цього року вступ через те, що війна, або там, скажімо, вступати в заклади вищої освіти за кордоном? Взагалі, наші учні, вони такі мобільні, да, і вони приймають рішення так, щоб були різні варіанти. Тобто і тестування, так, і якщо там будуть якісь погіршуватися умови, це деякі, ми знаємо, зараз перебувають за кордоном. Тобто використовують ці варіанти. Угу. Тобто якщо ситуація буде змінюватися на гірший формат, то і батьки, я знаю, що вони також знаходять різні варіанти. Все ж таки ми сподіваємося, що наші всі учні будуть навчатися в Україні, і щоб, тому що нам потрібно піднімати свою економіку, розбудовувати державу. Ми проводили профорієнтацію не тільки для 11 класів, для 9 класів. В нашому місті дуже багато закладів, які є, які переїхали. Я думаю, що в нашому місті буде більше тепер молоді, чим було. Так, ну якби треба бачити хороші якісь аспекти, правда? Да. Чи йдуть на зустріч педагоги тим дітям, які все-таки хочуть і вступати в Україні, і за кордоном? Чому питаю? Тому що мала недавно розмову з приятелем, в якого доросла донька, але вона закінчує навчальний, точніше, йде на бакалаврат в одному з навчальних закладів України, це не в Кропивницькому. Ну і на них дивляться косо у зв'язку з тим, що в них там є ідея продовжити навчання за кордоном, або принаймні паралельно навчатися в двох навчальних закладах, чого, скажімо так, українське законодавство не забороняє, і законодавство тієї країни, де вони хотіли би стати студентами, теж не забороняє. Але їм тактовно натякнули на те, що, ну, якщо ви хочете вчитись, де ось ваші документи?
Ну, бувають різні ситуації, да? Але коли ми спілкуємося з керівниками наших закладів, то я їм роз'яснюю, що наші діти мають свої права, да? І якщо вони навчаються і у нас дистанційно, і вони входять в школу в тій державі, куди вони переїхали, це їх право, і ми повинні давати можливість їм навчатися. І якщо дитина встигає, і це не відбувається на якості знань, то це дуже добре. Я знаю, що за кордоном і батьки допомагають навчатися. Ну, тобто це зараз унікальна можливість скористатися своїми правами, да, і якщо є можливість, чому б і не здобувати освіту в декількох навчальних закладах. Я теж так думаю, це розширює можливості. Так. Про навчальний рік, який закінчився, тут, знаєте, як у політиків. Що відбувається на другий день після виборів? Починається наступна передвиборча кампанія. Так і у педагогів, педколектива. Коли діти залишили школу, пролунав останній дзвоник, вони починають готуватися до нового навчального року. Це і ремонти, це і матеріально-технічну базу підганяють, десь там її ремонтують, десь закуповують. Так було традиційно. Чи така можливість є в цьому році готуватися до нової зустрічі? Фінансово, з людьми? Так, завжди ми закінчуємо навчальний рік, і процес підготовки вже триває, тому що відповідні управлінські рішення у нас вже є. По-перше, триває прийом в перші класи, класи в 10 класи, ну і відповідно обов'язково нам потрібно готувати приміщення. А щодо капітальних ремонтів, то вони зупинені постановою Кабінету міністрів. Тобто виконувати капітальні ремонти можна, але оплачувати їх не можна. Тому все це трошки затримується, але керівництво нашого міста і, я знаю, що області, обласної військової адміністрації звертається на рівень Кабінету міністрів для того, щоб внесли зміни до цієї постанови, тому що без грошей, відповідно, не будуть працювати підрядні організації. Але ми підтримуємо ініціативи наших закладів освіти. Є працівники, які на роботі, да, які вміють робити поточний ремонт, фарбувати, налагоджувати. То ці роботи в закладах освіти ведуться постійно. Тобто так? Те, що по силам зробити самотужки? Так. Да. Є, допомагають нам батьки в цьому плані, і ми це підтримуємо. Головне, щоб була дотримувалась безпека не тільки при виконанні робіт, да? А і щоб безпека в подальшій експлуатації. І є у нас залишки там фарби, які ми закупали, готувалися. Якщо буде якась аварійна ситуація, то всі ці роботи вони будуть виконуватися силами управління освіти. Тобто життя будівель воно не зупиняється. Да? І ми постійно тримаємо це на контролі, допомагаємо, залучаємо. Різні комунальні підприємства нам не відмовляють. Тобто все в процесі. Ви вже згадали про набір у перші і 11 класи, 10-11. Як він відбувається цього року? Тому що, наскільки знаю, є школи, в яких 10-11 класи призупиняють свою роботу. Взагалі ми набираємо 10 класи, тобто ми не призупиняємо. Якщо є 10 клас, він переходить в 11 клас. Після 9 класу дітки отримають документ про освіту, і на підставі цього документу йде вступ уже на профільний напрямок. Тобто головний такий месендж – не просто закінчити свою школу, в яку прийшов перший клас, а отримати якісну профільну освіту. Тобто після 9 класу разом з класними керівниками, батьками необхідно вибрати профіль, завдяки якому дитина буде розвиватися, і потім це буде подальша його професія і його доля щаслива. Тому нам головне, щоб дітки визначилися, вибрали із 13 напрямків, які є в місті Кропивницькому, 10 клас і школу, зареєструвалися в системі і вступили до 10 класу. Декілька років у нас працює ця платформа освітня,
реєстрації в 10 клас, де можна знати, які профілі в яких школах є, зареєструватися, їх запрошують до себе. Діти вибирають. Якщо навіть вони неправильно обирають профіль, то значить, в 10-11 класі його можна змінити. Але в подальшому знати, що це його життя, і він, коли вступить в вищий навчальний заклад, то там вже не буде цієї помилки. Для нас навіть і негативний такий досвід в 10 класі – це також позитивний результат, тому що потім не буде втрачений час. Абсолютно, це проба себе. Да, і ми працюємо із керівниками закладів, із вчителями, тому що це зараз такий період, коли треба трошки змінити бачення і батькам, і вчителям, да, що ми працюємо на майбутнє. Не просто залишити 10 клас в школі, а набрати так його мотивовано, да, для того, щоб потім і дітям було комфортно, і були результати. Не процес заради процесу, а процес заради результату. Да. Про малишів. Також про малишів – це про перший клас. Угу. Да. Перший клас ми плануємо набрати 87 класів, це 2385 учнів. Якщо 3 роки назад у нас було 100 класів, зараз 87. Це і демографічна ситуація відтворюється, яка у нас, на жаль, зменшується. Да? Відтік іде батьків за кордон. І також є деякі родини, які планували віддати дитину в перший клас в 6 років, але зараз вони сподіваються, що дитина може ще ходити в садочок до 7 років, тобто у них є таке право. Тому у нас зараз також електронна реєстрація в цій системі 2248 заяв. Набір триває до 31 травня, але він потім не зупиняється. Тобто така перша черга, у нас наказ буде 1 червня про зарахування з 1 вересня перших оцих заяв. Основної, скажімо, маси. Да, так? Основної, да, основної такої, значить, маси учнів. Але далі цей процес буде тривати. І якщо внутрішньо переміщені особи бажають залишитися в нашому місті Кропивницькому, вони також можуть звертатися, ну, не тільки в перший клас, в інші класи, надають певний перелік документів, і ми їх зараховуємо. Якщо в перші класи ми приймаємо не в воєнний стан, це по території обслуговування і мешканців Кропивницького, то на час війни до цього переліку долучаються ще внутрішньо переміщені особи. Кілька слів, тому що вже маємо завершувати, про літо, яким воно буде і для педагогів, і для учнів. Тобто, чи є можливість виплатити відпускні педагогам, які йдуть перепочити, і чи буде все-таки хтось, хто трошки буде займатися дітьми, тому що навряд чи цього року буде для них табори, море і так далі, але треба їх тримати і чимось зайняти голови. Дійсно, є така складна ситуація, але не в плані там виплат, а почалася війна, були внесені зміни в законодавство, і, на жаль, наші працівники педагогічні також будуть мати відпустку 24 дні. Тобто не 56, а 24. Є такі сподівання, що будуть внесені зміни в законодавство стосовно освітян, але поки що немає, і тому ми плануємо наші відпустки на 24 дні, плануємо їх планово, тобто по графіку, не всі в один час. І тому ми запланували, що з 1 червня і по серпень включно будуть працювати гуртки на базі наших шкіл, будуть працювати керівники гуртків, які будуть організовувати дозвілля наших дітей. Дистанційно? Ні. Очно? Частина очно, частина дистанційно, з врахуванням укриттів, да, але без харчування. Тобто це не літні табори, так, значить, будуть організовані гуртки на території, і де є укриття. Діти, а, під наглядом, б, в безпеці, і ще й до цього вони зайняті якоюсь справою, яка все-таки наповнює. Так. Частина буде проходити занять і дистанційно, тобто
Все буде залежати, по-перше, від бажання батьків і від можливостей закладу. Ми не будемо говорити, де ці будуть локації, да? Але якщо є бажання, то батьки можуть звертатися до свого класного керівника, і в кожній школі є наказ управління освіти, де працюють ці локації і наскільки вони розраховані дітей. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні і за те, що так швидко галузь, якою ви опікуєтеся, вміє адаптуватися. Здавалося, пандемія, пройшов місяць, другий, третій, уже все. Люди знають, хто, як, куди, чим. Війна, третій місяць, у вас навіть на літо є плани, як має виглядати відпочинок, дозвілля, там, не знаю, навчання дітей. Тому, мені здається, кожен на своєму робочому місці, це його фронт сьогодні, і чим ефективніше йти на своєму робочому місці, тим ближче наша перемога і тим ми міцніші. Дякую вам дуже за розмову, за те, що поінформували. Ще раз вітаю. Сподіваюся, у вас теж буде відпустка, можливо, коротенька, але тим не менш. Дякую. А глядачам я нагадаю, що ми продовжуємо спілкуватися з людьми, які опікуються тими чи іншими напрямками життя на Кіровоградщині, в Кропивницькому, в інших куточках нашої області і розповідаємо вам про те, чим живе регіон.